Фізичне, психологічне та сексуальне насилля – ці терміни психотерапевти трактують по-різному, але всі вони ведуть до одного – моральні травми як для дітей, так і для дорослих. Щороку проти насилля соціальні організації та поліція проводять акції та лекції. Одна з них – 16 днів проти насилля. Куди звертатись, якщо ви стали свідком або жертвою насилля, та чому вони виникають, розкаже Ірина Кальченко. У світі постійно відбуваються війни, напади на людей, дискримінація та приниження. Прояви насильства порушують права людини, принципи її вільного та справедливого існування. І коли насильство чиниться поруч із нами чи в нас у домі, у школі, на вулиці, ми можемо і повинні зупинити його. Саме тому щорічно поліцейські разом із соціальними службами проводять акцію «16 днів проти насильства». За 11 місяців цього року, здебільшого це 12 тисяч осіб, які постраждали від домашнього насильства. З них більше 9 тисяч – це жінки, було 39 звернень від дітей. Коли дитина є свідком домашнього насильства стосовно своїх близьких та рідних, це також особа, яка потерпіла від домашнього насильства. 16 днів правоохоронці разом із волонтерами проводили профілактичні бесіди із вінничанами, розклеювали плакати та пояснювали, що таке насилля та чому воно виникає. У останній день акції створили інсталяцію «Діти – мовчазні свідки насилля». Лялька із закритими очима, яка сидить за дверима, як символ того, що діти страждають не лише від фізичного, а в першу чергу від морального насильства. Поліцейські дуже часто приїжджають на виклик. Ми, як шкільні офіцери поліції, дуже часто спілкуємося з дітьми в школі відносно їх проблем. Найболячіше слухати про те, коли діти переносять на себе відповідальність за батьківські конфлікти і коли вони страждають. Сьогодні наша інсталяція призвана для того, щоб батьки зрозуміли, що їхні конфлікти завдають болю не тільки їм обом, вони в першу чергу завдають болю дитині. Працівники соціальної політики ОДА кажуть, у більшості випадків діти страждають від насилля, тому що батьки не задумуються про це. Коли у сім'ї виникає конфлікт, у першу чергу психологічно травмується дитина. Були свідком, але зараз це не відбувається, насилля, просто проконсультувати і сказати про таку ситуацію, поінформувати. Це лінія довіри 0800 75 04 75. Також нам можна звернутися безпосередньо в центр соціальних служб, де діє мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від домашнього насилля. Тисячі громадян та сотні державних і громадських організацій з більш ніж 100 країн світу акумулюють з 25 листопада до 10 грудня свої зусилля заради об'єднуючої мети – збільшити розуміння та обізнаність про всі форми насильства у співвітчизників, створити в конкретному регіоні або окремій державі соціальний простір, вільний від насильства. Поліцейські закликають телефонувати на номер 102 у разі, якщо ви або ваші близькі стали жертвою або свідком насилля. Ірина Кальченко, Наталія Єровенко, телеканал «Вінниччина».